Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам свої попередні відгуки про деякі косметичні засоби, якими я користуюся. І так, давайте почнемо. От таке рідке мило від Юнайс з базиліком. Купувала його в своєму недавньому замовленні. Показувала вам, говорила, що тут я не відчуваю аромату базиліку. І мені взагалі якось не дуже сподобався цей запах. Але зараз це мило я конкретно поставила на кухню, використовую, і от для кухні воно підходить, ну, як для мене, на всі 100%. Тому можу вам порекомендувати як засіб для кухні. З водою, коли є контакт з водою, то десь там віддалено все-таки базилік відчувається. Тому, як то кажуть, беру свої слова назад. Мило доволі таки непогане, але якщо ви хочете відчути аромат базиліку, його не буде. Ну, а взагалі пробуйте, можливо, у вас будуть зовсім інші відгуки. Так, от таке рідке мило, це Дуру 1+1, тут зволожуючий крем, морські мінерали, воно йде пом'якшуюче. Цей конкретно аромат, або ще як я називаю, таке синє голубеньке мило, як і в кусковому вигляді, так і в рідкому, дуже багато хто рекомендує до покупки. Говорить, що тут такий дуже приємний аромат, дійсно він непоганий, але як для мене в більш таку чоловічу сторону. Присутній така якась нотка чоловічого парфуму. Непогано, хорошо милиться, не сушить шкіру і доволі таки, ще раз повторюю, приємний аромат. Але це не квіточки, не фрукти і не щось солоденьке. Але можна спробувати. Так, гель для душу взяла от використання, такий від Avon, це крем гель для душу, дорогоцінні масла, тут у нас білий персик, ванільна орхідея і масло макадамії. Перший раз користуюсь таким, вже у нас такі прохолодні ранки і вечори, тому захотілося от чогось такого уже більш такого кремового, тепленького, як то кажуть, солоденького. Гарна віддушка, перший раз я користуюсь таким крем-гелем. Спочатку, коли нюхаєш з баночки, то персик я не відчуваю, але потім при контакті з водою цей персик більш такий яскравий, і тут для мене присутня приємна молочна нотка, але, як то кажуть зараз по-модному, лактонна нота. От вона дуже-дуже відчувається, щось таке йогуртове, молочне, приємне. Ну, такі, знаєте, аромати не кислого персикового йогурта, такого солоденького. Дуже приємний, мені сподобався, можу порекомендувати. І точно не пам'ятаю, чи є такий спрей-лосьйон. Якщо є, то обов'язково його куплю, тому що аромат мені сподобався. Так, ну а оцей гель для душу я вам теж уже не раз показувала в своїх покупках, в рекомендаціях, і колись він у мене був в порожніх баночках. Це Le Petit Marseillaise, сирінь, бузок, гель для душу, екстра м'який, увлажняє і пітає. Дійсно, якщо ви любите аромат бузку і шукаєте його в косметичних засобах, то зверніть увагу от на цей гель. Тут аромат бузку проявляється майже на всі 100%. Дуже приємний, шкіру не сушить, хоча я зустрічала відгуки блогерів, які говорять, що ці гелі для душу сушать шкіру. Ну, у мене такого немає, мені дуже подобається, і періодично я вертаюся до них. Ще такі мені подобаються, ну, із цього виробника, ще мені подобається з персиком непоганий і вишня, да, сакура, щось таке, теж дуже-дуже приємний аромат. Так, от такий крем-флюїд для рук з екстрактом інжира і грейпфрута. Я його цим літом використовувала не тільки для рук, а і для всього тіла. Дуже добре зволожує шкіру,
приємний аромат. Шкіра така навіть не тільки зволожена, а і, господі, напитана, да, як кажуть, питательний крем, боже, живильний, да. Тому можу всім порекомендувати для, ну, як варіант для подорожі, щоб не брати кучу баночок, скляночок, то от можна взяти один такий крем і використовувати на все тіло. Але, можливо, його буде трішки малувато, 75 мл, ну, я от використовую, він дуже добре розподіляється по шкірі і його вистачає доволі таки надовго. Так, також хочу показати от такий праймер від Avon для вій перед нанесенням туші. Непоганий, хороша ціна була, і він дуже-дуже мені нагадує сироватку від Eveline, теж для того, щоб наносити перед тушю. Якщо ви чуєте такі от на задньому плані там звуки, вибачте, вже це відео, ну так, мабуть, другий чи третій раз стараюсь записати, але приватний сектор, ви самі розумієте, нікуди не дінеться від таких от посторонніх звуків, так що ще раз вибачаюсь. Так, про цей праймер. Він непоганий, нагадує так сироватку від Eveline, але якийсь він суховатий. От дуже мало цієї тут рідини, як то кажуть, да, цього бальзаму. Чи потрібно його якось розфарбувати, розносити, розробити, як правильно сказати, але все-таки, якби я вибирала, то сироватка від Eveline, ну, та знаменита з зеленим колпачком, але там є інші варіанти, то вона все-таки поки що подобається мені більше. Я б її більше рекомендувала до покупки, чим оцей праймер від Avon. Ну, поживемо, побачимо, що і як. Так, ну і от два такі засоби, які я купила недавно, і багато хто з вас просив мене все-таки не зволікати з відгуками про цей крем із зволожуючою емульсією. Так от, я користуюся уже так, мабуть, тиждень. Що хочу сказати? Так, поставлю і покажу вам оці обгортки, які були на українській мові. Значить, оця зволожуюча емульсія для нормальної та сухої шкіри непогана, має таку консистенцію якогось такого рідкого, м'якенького крему. Хорошо справляється з своїми задачами, як ми говоримо, так непогано нею миватися, приємно, шкіру очищає. Ну, але знаєте, після того, як подивишся дуже багато відео про ці засоби, коли в Інстаграмі, ну і в інших так соціальних, так усіх наших мережах так хвалять і рекомендують до покупки ці засоби CeraVe, то, знаєте, ну, чекаєш якогось такого ефекту вау. Але, ну, на жаль, його в мене не було. Саме звичайний засіб для вмивання, очищувальна емульсія. Нічого такого, знаєте, супер-пупер я не відчула. Тому навіть не знаю, що вам от сказати, чи рекомендувати, чи ні. Мені здається, що можна купити і більш такі бюджетні засоби, і вони також будуть непогано очищувати обличчя. Я не буду говорити про склад цього засобу косметичного, тому що я не експерт, надіюсь, що дійсно він хороший, тут натуральні компоненти і все чудово, але ще раз повторюю, що поки що нічого такого супер-пупер я не відчуваю, щоб от я говорила, що я б купила цей засіб, ну майже він, якщо брати не по акційних цінах, десь 300 гривень коштує, біля 300 гривень,
то я б ще й подумала, так, купувати чи ні. Так, далі. Оцей крем, значить, тут в мене мініатюрка 15 мл. Він іде для сухої та дуже сухої шкіри обличчя. Ну, мабуть, у мене вона ще не така дуже суха, а нормальна, трішки більше так до сухої. Цей крем для мене зараз важкуватий, якийсь, ну, такий жирнуватий і залишає трішки відчуття жирності і навіть липкості на обличчі. Тому я от підписана на сторінку CeraVe в Інстаграмі, і коли я запитала в консультанта про все-таки це відчуття жирності і липкості, вона сказала, що, мабуть, все-таки крем для вас не підходить, а спробуйте використати зволожувальну емульсію для обличчя. Не крем, а емульсію. От. Ну, дякую, звичайно, за пораду. Крем непоганий, його використовують для, ну, для нічного, як нічний засіб. От. Але все-таки, мабуть, ну, ще трішки так покористуюсь і залишу для більш холодної пори року. І цей засіб, і цей зовсім без аромату, без якихось там відушок. Ну, правильно, тому що можна їх використовувати дітям з 3 років. І емульсія, і крем мають таку структуру, як тут написано, олія у воді. Ну, дійсно, це так відчувається, що вони такі якісь маслянисті, такі і живильні. Ну, що вам ще сказати? Поки що мені подобається. Не можу вам нічого поганого сказати і не можу сказати, не купуйте. Але якщо ви бачите десь по хороших акційних цінах, то можна купити і спробувати, щоб у вас було уже були свої враження, свої якісь спостереження і свої відгуки. Поки що мені подобається, я користуюся, але ще раз повторюю, ефекту вау немає. І я ще подумаю, чи потрібно мені за таку ціну купувати такий, ну, доволі таки небюджетний продукт. Так, ну от і на сьогодні в мене все. Якщо вам це відео було цікаве, інформативне, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. Це буде замовлення Avon по 8-му каталогу за серпень. Тому запрошую вас до перегляду. Всім бажаю хорошого настрою, здоров'я і до наступного відео. До побачення. Всього найкращого.